Вперше в Україні фестиваль цивільної модельної техніки відбувся у Кропивницькому. Організатор – міська станція юних техніків. На фестиваль завітали моделісти, колекціонери та любителі цивільної техніки. Детальніше розповість Антоніна Крейтор. 250 моделей автомобілів, кораблів, авіація, вироби сірників та макети залізниць. Виставка цивільної техніки «Модельна феєрія» зібрала у Кропивницькому учасників з 8 областей України. Це моделі вихованців гуртків станції юних техніків. Мій син займається в гуртку, гурток «Железна дорога», тобто «Залізна дорога», моделюють її, там паяють її, складають ці всі проводки, ці всі хатинки, там самі колії. Йому подобається, ну, ми його заохочуємо. А це роботи дорослих конструкторів. Ці моделі кораблів діючі. Владислав Ростокін – автор і розробник цієї моделі. Мені вже пропонували за неї $1000 на наших тренуваннях, але мені вона дорожче вартує, ніж гроші ці. Тому дуже дороге задоволення, тому що багато часу на нього йде і багато ручної праці. Тут представлені, ви вже бачили, експонати тільки цивільні, тобто вся цивільна техніка. Це і мирний космос, це і мирні діорами, і автомобілі цивільні, спеціальні, пожежні, медичної допомоги. Тобто все, що стосується цивільного життя. Тут презентують моделі космічної техніки різних масштабів. Зробив це мій вихованець Казмирчук Руслан. Всі деталі зроблені власноруч. Коротенько, ось ця ракета зроблена з труби каналізаційної. Із каналізаційної труби, звичайнісінької, так. Але ж ну, доведено до такої досконалості. Ми приїхали до товариша на день народження з Тернополя. Ми разом запросили нас на виставку. Та цікаво, проглядаємо. Дитина цікавиться літочками. Поки що обходимо, дивимося. Приходьте і займайтесь. Навіть я вам скажу більше, виробники, українські виробники підтримують. Зараз дуже активна програма йде підтримки юних моделістів. Не кожен з батьків може дозволити своїй дитині купити, наприклад, за 500, за 600 гривень. Тому спеціально в Україні створений такий фонд допомоги юним моделістам, який висилає на станції на гуртки моделі. Тобто приходьте і займайтесь. Виставка тривала 2 дні. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. День за днем.